Батарея проламана. Ну, зараз знімаємо батарею. І якщо подивитися, ось це місце, ось тут, повністю тріщина в батарею. Хтось на щось наїхав. Хочете так, хочете так. Ось о, проламана батарея. І там всередині може бути зараз все. Вода, дрова і тому подібне. Ось така штука. Батарею ще не знімали, зараз знімаємо. Так що є, то є. Ось такий пролом. Якщо так подивитися, то вона прогнута. Ось так, з усіх сторін. От. Проламана.